Вже 3 тижні комунальне підприємство ФКСТ очолює нова директорка Ольга Копилова. Колись займалась гімнастикою, була інструктором з акваеробіки, має 3 вищі освіти, в тому числі і юридичну. На цьому тижні ми зустрілись з нею, щоб вона відповіла на декілька запитань і розповіла про свої плани. По-перше, що у всіх складається враження, що коли приходить новий директор, він приходить з мішком грошей. Але це не так. Хочу, щоб розуміли також жителі, що це підприємство повністю дотаційне. Так, ми залежимо від місцевого бюджету. На цей рік вже фінансовий рік розписаний, тобто ми повинні розуміти, що в цьому році, на жаль, ми за рамки випригнути не можемо. Які плани? Плани на цей рік є, навіть з тим прийнятим бюджетом, який в нас є також. По-перше, це така стратегія вийти за рамки міста. Ми повинні нашу спортивну інфраструктуру представити як бренд нашого міста і вивести її на всеукраїнську платформу. В моїй програмі, коли я готувалася до конкурсу, я писала, у мене був такий пункт – діджиталізація спорту. Дуже цікавий напрямок. Перше, що ми вже можемо зробити, це є безкоштовна платформа «Мікспорт». Вона була створена за допомогою меценатів, і брати Кличко започаткували її. Що це таке? Це така платформа всеукраїнська, на яку кожне місто, село або будь-який населений пункт безкоштовно надає повну інформацію стосовно своєї спортивної інфраструктури. Там заноситься фотоматеріал, повний технічний опис, геолокація, контактні номери телефонів. Це буде дуже зручно і класно, якщо ми хочемо залучити сюди спортивний туризм. За межами Славутича, на жаль, чомусь раніше ми не продавалися, у нас не було такого готового продукту, то зараз це буде крок номер один. Тобто вже потихеньку готується, ми вже зв'язалися з Мікспортом, вони нам надали всі умови, за допомогою яких ми можемо розмістити всю свою спортивну інфраструктуру. Це не тільки інфраструктура, наші спортивні об'єкти. У нас також є спортивні майданчики, за які ми також відповідаємо всередині кварталів, але не всі. От. І також це гарна нагода для майбутніх інвесторів. Або це будуть інвестори, які захочуть вкласти кошти і розвивати якийсь спортивний напрямок як бізнес. От. Або це будуть благодійники, які просто захочуть допомогти, так скажемо, розвивати якісь напрямки спортивної інфраструктури. От. Це те, що можемо зробити вже сьогодні. І я думаю, що в мене, в принципі, стосовно моїх спортивних споруд все готово, але немає фотоматеріалів. Якісних таких, які ми можемо розмістити достойно, я так скажу. От, наприклад, там фото з дрона або якісь панорамні фото. У нас є об'єкти такі, як кіноспортивна база, яку б хотілося показати масштабно зверху. Друге таке питання, яке можна також вирішити, і вже ми потихеньку рухаємося в напрямку вирішення, це спортивні майданчики. Я вже сказала про це. Сезон вже відкритий, дуже багато дітей, молоді, людей займаються на спортивних майданчиках. У нас в місті є безкоштовні майданчики, є платні майданчики, просто треба їх привести до ладу. Десь відремонтувати периметр, десь пофарбувати, десь замінити якісь там освітлення або, наприклад, стосовно благоустрою вирішити якісь питання, там велопарковку якусь додатково так зробити.
В принципі, це все реально, це все робиться. Я вже третій тиждень на роботі, на новій посаді, і ми прийняли рішення, що спортмайданчик, який знаходиться за четвертою школою, старий, це той, який біля теплиці, ми його повністю переформатували як тенісний майданчик. У нас був запит від активістів міста, які постійно там займаються, їм заважали маленькі ворота, їм заважали дірки в сітці, вони попросили додатково встановити лавочки. Ми, в принципі, за два дні це все зробили. Повністю переформатували цей майданчик, він абсолютно безкоштовний. Тобто, якщо ви хочете займатися великим тенісом або спробувати, ви можете перейти, там стійки є, потрібна сітка своя, ракетки, м'ячики. Такий самий майданчик у нас є біля Тбіліського ФОКу, але він вже більш професійний, там старе покриття, але в принципі воно робоче. Дирок таких немає. У нас була створена комісія, мій перший робочий день. Ми вийшли, пройшлися з комісією благоустрою по всім майданчикам нашого міста. Тобто до цього майданчика технічних зауважень немає, є тільки зауваження стосовно освітлення. Ми вже написали лист на електромережі, тобто вони нам пообіцяли, що освітлення там буде. І до Дня міста ми плануємо підготувати всі майданчики, щоб вони були в робочому, нормальному вигляді. Далі вже будемо рухатися стосовно модернізації, будемо дивитися, як будуть виділятися кошти, чи це будуть якісь державні субвенції, чи з місцевого бюджету. Ну, це вже питання буде трошки пізніше. Я кажу, що на цей рік, фінансовий рік вже закритий, я отримала те, що отримала. Потихеньку те, що буде від мене залежить, в цьому році будемо потихеньку робити. А які майданчики у Славутичі вже платні? Це у нас спортивний майданчик на стадіоні, штучне покриття, ми його здаємо в оренду, волейбольне поле, якщо, наприклад, потрібен якийсь інвентар, так? Це в нас майданчик біля Тбіліського ФОКу, тенісний корт. Так, вони, ціна дуже доступна, і ми не конкурентно спроможні. Якщо ми будемо брати навіть регіон, у нас дуже, дуже дешево. В інших містах, в основному, якщо це не прибудинкова територія, то ці всі майданчики платні. І, відповідно, утримання цих майданчиків вже відбувається за рахунок сплати цієї оренди. Крім того, директор УФКСТ відповіла на два запитання від словичан. Питання перше. Зі зворотньої сторони стадіону напроти Таллінського кварталу два роки не прибираються листя біля кущів. Чому? За правилами благоустрою, комунальні підприємства, які є балансоутримувачами якихось споруд, вони мають прибирати прилеглу територію. Наше комунальне підприємство повинно прибирати 20 метрів від об'єкту. Або, от як в цьому випадку, до пішохідної доріжки. Комісію ми також зафіксували цей факт. Це взагалі територія Таллінського кварталу. Послуги по Таллінському кварталу надає КП ЖКЦ. А для відповіді на друге запитання ми побували на другому поверсі басейна, де колись був спортивний зал для працівників Наварки. Спортивні тренажери Наварка подарувала місту, але поки що тут ніхто не тренується. Чому? У мене було таке саме питання, коли я прийшла сюди вже на нову посаду. Підняли документи. На початку цього року був акт прийому цих тренажерів. Значить, яка процедура? Для того, щоб нам запустити цей тренажерний зал, нам потрібно зробити оцінку. Ми вже її замовили на тому тижні, так? Повинен ліцензована людина на кожен тренажер встановити ціну. От ми тоді ці тренажери ставимо собі на баланс, знаємо балансову вартість цих тренажерів, і вже звідси ми починаємо роботу у напрямку надання послуг. Ми готуємо лист на виконком з
пропозицію там абонементної плати, розмір цієї абонементної плати, режиму роботи, як цей об'єкт буде обслуговуватись, ким, ну, я маю на увазі там інструктор повинен бути, ну і тому подібні речі. Тобто ми вже рухаємося в напрямку запустити, я думаю, що на наступну сесію вже депутати повинні розглядати це питання. Проблема тільки бюрократична. Можна хоч завтра запускати людей, але потрібно зробити все правильно, ну, по закону, так, щоб у нас не було ніяких претензій. А басейн Лазурний поки що не працює, тому що установка для підігріву води поки ще не здана в експлуатацію.